повернення майна релігійним громадам, мова про будівлю на вулиці Гоголя, що належала греко-католицькій церкві, хочуть повернути для розвитку соціального проєкту, а саме для проживання осіб з інвалідністю. Питання вкотре піднімають на сесії Ужгородської міської ради, адже попри відмови, знову на часі. В червні вона вже отримала іншого орендаря, тобто нам її не повернули. І тому є дуже шкода, бо наше місто не зменшується, воно зростається. У нас є люди, які дійсно потребують допомоги. Люди з різними фізичними вагами. Є війна. Звідти будуть повертатися наші воїни, котрі не всі зможуть жити тепер так повноцінно, як повноцінно жили до сьогодні. Після надання переліку усіх релігійних об'єктів та опрацювання їх департаментом міської інфраструктури, міський голова обіцяв на наступній сесії відновити історичну справедливість, але у рамках закону згідно процедури. Важкохворим ужгородцям виділили грошову допомогу. 2 мільйони гривень перенаправили на благоустрій міста. Також підтримали військових. І військовим, і значить, центром комплектування Нацгвардії, нашим правоохоронним органам, тому що вони також забезпечують безпекову ситуацію в нашому регіоні. Тому всі, хто до нас звертаються, ми з розумінням відносимося і відповідно до можливостей надаємо таку допомогу. І хочу сказати, що у нас в четвер буде продовження сесії. Ми хочемо купити державні облігації для того, щоб допомогти військовим у розмірі 100 мільйонів гривень. Є пропозиція, щоб добудувати ще один поверх на вулиці Бородіна, де зараз знаходиться і обласний, і міський центр комплектування. Перший етап – це буде з виготовлення проєктно-кошторисної документації. З наступною, вже коли він буде готовий, буде видна чітка сума, яка повинна бути, і ми вже цю суму їм виділимо. Крім того, на порядку денному першого пленарного засідання – безпека освітніх закладів, бюджетні і земельні питання. З приємного – підтримка обдарованої молоді міста. Найкращих студентів творчих спеціальностей нагородили премію міського голови, а це 10 тисяч гривень – квітами та бурхливими оплесками.